Дуже жалко, дуже жалко. Він такий відчайдушний, він такий, і, мабуть, його призвання таке, що захищати країну. Так про загиблого військового українського захисника Валерія Бережецького розповідає односельчанка матері Галина Возна. За її словами, військовий зголосився добровольцем захищати рідну землю після повномасштабного нападу Росії. Загинув герой на Донеччині. Дуже хороша людина, дуже. Такий доброзичливий, такий щирий. Ну, я не можу навіть слів підібрати, такою хорошою дитиною ріс. Валерій Бережецький працював водієм тролейбусів та автобусів у Хмельницькому комунальному підприємстві «Електротранс» до початку повномасштабної війни, розповідає його колега Андрій Томчук. Він вирішив піти в армію, захищати батьківщину. Лишилася дружина, двоє маленьких дітей, 3,5 року. Валерій Бережецький проживав у Хмельницькому. У нього залишилася також мати. Військовому було 48 років. Він навчався у 25-й школі, розповідає однокласниця загиблого Олена Лукашова. 25-й школи імені Огієнка і 9-й же, це зборний клас був. Добрий хлопчик, і хлопцями бився, тому що дівчат захищав і получав за це неоднократно від таких от мальчиків. Поховають загиблого героя на Алеї Слави на кладовищі у мікрорайоні Ракове. Вікторія Мельник, Юрій Чорний, Суспільне новини, Хмельницький.